Переобладнана на весну комунальна техніка вже наводить лад у місті. Минулого року велике прибирання вулиць у Чернігові розпочалося 23 лютого. Проте повномасштабне вторгнення змусило комунальні служби призупинити свою роботу. Унаслідок ворожих обстрілів парк АТП-25-28 зазнав серйозних пошкоджень. Знищено більше половини автопарку. Зокрема, постраждали дорожні пилососи «Глобус». Лише один із них залишився неушкодженим. Нині більшість обладнання відновлено. Щоденно на дорогах працюють 3 вуличні пилососи «Глобус» та приблизно 30 одиниць іншої техніки. Зараз вся техніка після зими вже переоборудували на весну. Всі трактори працюють у місті по прибиранню міста. Також переоборудували 2 «Глобуси» і третій зараз виходить. Наша задача, ну, це ми такі самі собі ставимо задачу, щоб десь до 1-максимум там 5 квітня ми вже навели такий досить гарний порядок в місті. Також із понеділка 3 бригади працівників вийдуть на миття та прибирання зупинок. За словами начальника комунального підприємства АТП-25-28, завдання в них незмінні. Вони далі працюватимуть над тим, щоб наше місто було чистим, охайним та доглянутим.